Як ви знаєте, газета «Факти» цивільно-військового співробітництва Збройних сил України проводила і компанія «Мір.ЕКО» проводила конкурс на кращі оповідання, які присвячені, ну, назва була така, війна, очима дітей, да. Значить, і дехто їх, значить, багато було творів зроблено, і багато було отримано таких оповідань, і найкращі з них, як вам відомо, було розміщені в газеті «Факти». Вот. І сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити тих найкращих, хто запропонував найкраще оповідання, і подарувати деякі подарунки. І перше, що ми хочемо вручити, це Лисичанській школі номер 3, вчитель початкових класів ДНЗ Барвіно Коверченко Наталія Вікторівна. Дуже дякую. Я думаю, що ми будемо якось вишукувати можливості, щоб школи продовжували займатися такою роботою, тому що це, по-перше, дуже психологічно важливо, по-друге, це важливо для всієї іншої України, яка має, зрештою, зрозуміти, в якій ситуації тут живуть люди, як живуть діти, зокрема, тут. І це дуже важливо для світу, тому що коли я бачив, коли дорослі люди читали ці оповідання, у них волоси ставали дибки, очі наповнювалися сльозами, і вони мені всі казали, що треба щось робити. Тобто ці оповідання, вони струхнули людей трошки для того, щоб якось почати рухатись в бік вирішення тих багатьох проблем, які тут виникають. Мамочка, милая, я давно тебя не видел. Я очень соскучился. Я не могу тебя ни в чем винить. Я просто боюсь за тебя. Ведь ты не на отдыхе. И пулями не расскажешь, что это моя мама. Я очень хочу верить, что эта бессмысленная война скоро кончится. Ты приедешь домой, скинешь броник, снимешь берцы, форму, наденешь платье, туфли на высоком каблуке, накроешь на стол, вынесешь пирог, который сама испекла. А я поздравлю тебя и бабушку, маленькую сестренку с праздником 8 марта.